Всім добрий вечір. Дякую, що підключаєтеся до нас, дорогі друзі. Сьогодні в ефірі з вами Аліна Скибинська. Це експертка з міжкультурних комунікацій, хто забув, тому що мене 1,5 роки вже не було в прямих ефірах. Також зі мною сьогодні Микола Овчаров, це тренер з риторики, з ораторської майстерності. Це людина, що була і залишається моїм викладачем. 8 років тому я попала на навчання до Миколи в Києві, потім ще неодноразово проходила онлайн навчання. І, як вже зазначала в своїх сторіс, я неодноразово консультувалася з Миколою з приводу виступів, презентацій на конференціях міжнародних, а також перед тим, як йти в прямий ефір на телебаченні або на радіо. Дорогі друзі, як нас чути, як нас видно, будь ласка, поставте плюс в коментарях, якщо гарна картинка, ви нас добре чуєте. Якщо є якісь проблеми зі звуком, проінформуйте про це, і я зроблю трошки гучніше. І, будь ласка, поставте плюсик в коментарях, якщо все добре. Чекаємо на ваші плюсики або мінусики. Всіх вітаю, або також напишіть нам, з якого міста ви підключаєтеся. Микола, дякую, що знайшов час, дякую, що підключився. Знаю, що в тебе багато зараз тренінгів, онлайн-консультацій, офлайн-зустрічей. Справа в тому, що Микола наразі працює з людьми із фінансової сфери, з IT-сфери, також з політиками працює. Ораторська майстерність – це ті навички, які необхідні людям з багатьох сфер. І ось хочу, поки підключаються наші підписники, в тебе запитати, такий бліц, знаєш, як ти вважаєш, чи потрібні навички ораторської майстерності на першому побаченні? Ти знаєш, до мене часто приходять саме з таким запитом, ну це хлопців стосується. Деякі хлопці так і пишуть, кажуть, що дуже складно їм комунікувати з дівчатами, і тому вони хочуть навчитись. Вони думають, що вони чогось не знають, якісь секрети, можливо, якісь фішки, які я можу їм порадити, і це зробить їх більш привабливими. Але ми ж з тобою розуміємо, що там проблема не стільки в комунікації, напевно, там ще якісь є проблеми. Тому я, звичайно, це все з посмішкою приймаю і запрошую на заняття. Але такі навички, вони справляють перше враження в аспекті цієї чарівності, емпатичності, наскільки людина може бути відкритою, наскільки з нею приємно комунікувати одразу, і наскільки вона може бути цікавою. Тому що ораторське мистецтво – це не тільки форма, це не тільки як ми дивимося, як ми рухаємось, як ми сидимо, як ми виглядаємо, але ще і наскільки у нас розвинена ерудиція, наскільки ми цікаві співрозмовники, наскільки ми можемо підтримати діалог. А це вже не тільки ораторське мистецтво, це те, з чим людина приходить вже на заняття, і все залежить від того, як вона прожила це життя до того моменту, коли вона прийшла на навчання. Тому потрібно розвивати свої знання, свій кругозір, розвивати свої комунікаційні навички, як можете до цього моменту. А ораторське мистецтво, воно лише надасть форму тому змісту, який ви накопичили, або люди, які цікавляться цим, до моменту того, як вони прийшли навчатися. І чим раніше вони це зроблять, сьогодні дуже часто відправляють дітей, підлітків. В основному це хлопців відправляють, але дівчата теж приходять. І коли діти закінчують школу і вже приходять на ці курси, звичайно, їм буде набагато простіше, тому що вони будуть накопичувати ці знання і вже одразу їх подавати, вміти, бути цікавим співрозмовником в процесі пізнання і розвитку своєї ерудиції. Таким дітям, звичайно, буде набагато простіше потім комунікувати, в тому числі і на першому побаченні. Погоджуюся з тобою. Ти сказав про те, що чоловіки приходять з метою розвинути свої комунікативні здібності, щоб справити враження на дівчат. Скажи, будь ласка, а військові зараз приходять до тебе на навчання, на курс? Цікаво дізнатися. В кожній групі зараз є військові, плюс індивідуальні заняття. В кожній компанії є люди, які або колишні військові, або зараз служать, і вони онлайн можуть навчатися. На онлайн-курсах люди прямо з нуля практично
підключаються і продовжують навчатися. Ну, наприклад, це можуть бути тактичні медики, яким дуже складно комунікувати в таких умовах екстремальних. Вони професійні, вони компетентні, вони знаються на своїй темі, але знайти підхід або знайти правильне слово, це вони приходять до мене. І військові капелани теж приходять на курси, їм теж складно комунікувати з такою аудиторією. В таких умовах, не з аудиторією, а саме умови. Вони дуже стресові, дуже емоційні, і треба за короткий період часу знайти правильне слово для того, щоб людина тебе почула в той момент, коли в неї мозок кипить від емоцій, від переповнених переживань, коли людина не відновлюється, не відпочиває тривалий час. Тому потрібно знайти якісь такі влучні слова і так коротко і чітко передати інформацію, що вони розуміють, що бракує деяких знань, і вони приходять за цими знаннями на курси і на навчання. Тому військових дуже багато зараз, коли війна триває, але їх ще буде більше, коли війна завершиться, це буде ще більше. Тому тут я готовий співпрацювати з людьми і для того, щоб оці комунікаційні навички у нас були на високому рівні, щоб ми могли чути один одного і бути більш етичними в своїй комунікації. Дякую, Микола. Дорогі друзі, ті, хто доєдналися до нас щойно до ефіру, нагадую, сьогодні в нас надзвичайно цікава тема. Це публічні відомі жінки, які змінили світ своїми промовами. Будемо говорити і про королеву Великобританії, про Опру Вінфрі. Також Микола підготував ще декілька кейсів дуже цікавих. Друзі, хочу зупинитися і такий момент важливий сказати, якщо ви вважаєте, що ця тема буде цікавою для вашої подруги, для вашого побратима, для вашого начальника, для вашої мами, колеги, будь ласка, зверніть увагу на те, що у вас з правого боку є малесенький такий літачок, натиснувши на який ви можете прямо зараз у прямому ефірі відправити цей літачок тій людині, яка тема буде цікава, і людина приєднається, задасть свої запитання, а також, можливо, виграє подарунок. Микола, точно знаєш, що я без подарунків не відпускаю ні твоїх, ні своїх підписників, тому підготувала книгу по традиції. Не знаю, як ти ставишся до цієї книги, але в свого часу вона дуже мене підтримала в бізнесі, в комунікаціях і в моїх навичках переговорів. Книга називається «Шлях до так. Як вести переговори, не здаючи своїх позицій». Книга буде корисною і для домогосподарок, і для бізнес-вумен, і для військових, і для мам у декреті, абсолютно для всіх і кожного. Книга українською мовою, відправлю з Кіпру по пошті, тому одна лише умова. Будь ласка, пишіть свої коментарі, задавайте запитання у кінці прямого ефіру. Микола обере людину, яка написала найяскравіший, найцікавіший коментар або задала якесь креативне, незвичайне запитання, яке справило враження на Миколу. Микола, одразу в нас запитання або коментар. Згадала, що у нас в університеті були пари з риторики, і ось одного разу я прийшла в короткій спідниці і в ботфортах в університет. Саме цей день мене викликають за кафедру читати скоромовки. До речі, цікава тема. Ти на початку нашого ефіру сказав про те, що мистецтво комунікації і мистецтво справляти перше враження – це не лише про те, як ми говоримо, як ми дивимося, сидимо, а й про те, як ми виглядаємо. Давай декілька слів про це. Імідж або зовнішній вигляд, він справляє перше враження разом з жестами, як людина заходить, де в неї голова, куди вона дивиться, як вона виглядає, наскільки вона прийшла вчасно, як вона заходить в цю аудиторію, якщо її не спізнилась, або якщо вже хтось виступає, наскільки вона... Це все вивчається на уроках етики, ну і у мене теж ми про це говоримо. Тому це те, що справляє перше враження, і, звичайно, воно має значення. Хоча першочергово
Ми всі хочемо себе проявити, особливо коли ми студенти, і особливо, якщо у нас немає форми одягу, ми можемо собі обрати зовнішній вигляд такий, який ми хочемо, для того, щоб якось себе продемонструвати, подати, звернути на себе увагу. Це абсолютно природньо і нормально. Але для того, щоб завоювати цю аудиторію свою, це я вже про професійну комунікацію кажу, і це вже трошки стосується критики політиків жінок, які дотримуються ділового такого чоловічого, я називаю, дрес-коду, саме для того, щоб її асоціювали як з мужньою або з офіційною, з державною, якій можна довіряти. А вже потім людина досягає цієї свободи і може порушити цей дрес-код тільки тоді, якщо вона щось нове і щось створює і має для цього підґрунтя проявити цю свою сміливість. Але до того ми проходимо ось такий етап. Спочатку ми самореалізовуємося як хочемо, потім ми розуміємо, що нас в певні межі, рамки вставляють на роботі, а потім ми знову прагнемо до цієї свободи, намагаючись так, відкривати свій бізнес, або запускати свої блоги, або якось творчо самореалізовуватись, для того, щоб прагнути до цієї свободи, в тому числі через зовнішній вигляд. Тому так, має значення, і кольори мають значення, і форми одягу мають значення, і аксесуари мають значення. Саме для того, щоб справити перше враження, це перша функція, і друга для того, щоб ця форма одягу допомогла нам справити саме те враження, яке ми хочемо. Тобто, щоб нас ідентифікували саме так, як ми цього хочемо, а не так, як люди будуть на підсвідомому рівні нас сприймати. Тобто я за таку прагматичну стратегію і передбачення всіх реакцій і емоцій, які ми можемо викликати у різних груп аудиторії. Так, я думаю, що наступне запитання більше до мене, адже останні 1,5 роки я займала позицію CQCO, це Chief Quality Communication Officer в міжнародній компанії, і займалася тим, що я готувала топ-менеджмент компанії і команду свою до міжнародних конференцій. Конференції були в різних містах і в різних країнах: в Амстердамі, в Лісабоні, в Будапешті, в Парижі, в Мілані, в Барселоні. І от Наталія Шведова, це моя підписниця, я перепрошую, якщо неправильно сказала прізвище, запитує: а якщо ми говоримо про бізнес-зустріч, зовнішній вигляд, це так, але все ж таки важлива пропозиція, з якою прийшли на дану зустріч, чи не так? Що мається на увазі? Пропозиція, з якою прийшли на дану зустріч? Ну, звісно, що якщо у вас пропозиція за 150 мільйонів купити віллу, то ви прийшли з чемоданом грошей купити віллу за 150 мільйонів, то, звісно, ваш зовнішній вигляд має значення, але не факт, що ви хочете справити це враження на ту людину, яка продає цю віллу. Все залежить від того, яку ціль ви ставите перед собою, з якою метою ви туди приходите. І взагалі, чи є у вас задача справити те бажане враження на людину, що стоїть перед вами. Я вважаю, що зовнішній вигляд завжди має значення, абсолютно завжди. Неважливо, заходите ви в магазин за сосисками і йогуртом, чи ви їдете на міжнародну конференцію, чи ви їдете отримувати Нобелівську премію, чи ви їдете з дипломатичною місією кудись в Вашингтон. Ваш зовнішній вигляд – це ваша візитна карточка, це те, як ви позиціонуєте себе сьогодні. Це не про ваш характер, а це про той меседж, який ви надсилаєте своєму співрозмовнику. І кольором, і фасоном, і, знаєте, принтами якимись на своєму одязі. Ти знаєш, Микола, мені показали буквально перед війною, що вже казати, розкажу. Перед війною показали делегацію жінок, 13 людей, які поїхали в ООН від України.
представляти Україну. І мене запитали: от ти як протоколіст, як професійний профайлер, як людина, що знається на міжкультурних комунікаціях і дрес-коді, скажи, як виглядали люди, подивись на фотографії. І коли я подивилася, із 13 людей 4 були в леопардових платтях, і в ботфортах, в тих самих, про яких написала підписниця, а ботфорти, я думаю, що більшість з вас знають і розуміють, що це чобітки, які були придумані дівчатами легкої поведінки, тими, що стояли, ну, скажімо, в порту, коли було дуже холодно взимку, дівчата одягали ботфорти, високі черевички, щоб не замерзнути в коротких спідницях. Тому ось така історія виникнення ботфортів, які так обожнюють дівчата усього світу. Тому ваш зовнішній вигляд – це ваша візитна картка, хочете ви того чи ні, прийшли ви з 5 гривнями чи з 1 мільйоном євро у гаманці. Микола, Знаєш, так чи ні? я тут хочу тобі додати, що от про це, про форму одягу, про зовнішній вигляд можна сперечатися, тому що люди розділяють це питання на форму і на зміст. А це вічне питання. Хтось вважає, що форма важливіша, хтось вважає, що зміст. А воно ж одне без одного існувати не може, тобто і форма доповнює зміст, тобто якби через форму ми зміст передаємо. І зміст ми запаковуємо в форму, щоб зміст цей так само передати. Тому це питання філософське, і воно може викликати багато емоцій, багато різних думок, і це нормально. Я вважаю так, що в довгій перспективі, якщо грати вдовго, то зміст важливіше. Все-таки самоідентифікація, твоя ідейність, твоя стратегія, до чого ти йдеш, яка в тебе система цінностей, який рівень в тебе інтелекту, кругозору, про що ти думаєш і з чим ти приходиш до людей, важливіше, ніж форма. Але форма дозволяє тобі привернути увагу до себе. Ти можеш бути геніальним науковцем, ти можеш робити безліч благодійних справ, але ніхто про це знати не буде, тому що тебе ніхто не бачить, тебе ніхто не чує, ти тихо говориш, ти ніде не з'являєшся, ти не привертаєш увагу. Тому воно має бути гармонійно поєднане. Коли у нас немає змісту, от те, що ти кажеш, це коли ми приходимо без змісту. Ми приходимо з позиції слабкості, коли ми приходимо, просимо щось, нас підтримати, нас захистити, до нас долучитися, тоді форма відіграє ключове значення. Це єдине, на що ми можемо спиратися. Як ми виглядаємо, наскільки ми поважаємо інших людей, наскільки ми вчасно прийшли, наскільки ми підготувалися до цього. Якщо у нас бракує змісту, тоді форма – це єдине, за що ми можемо взятись і передавати це. Тому так, форма важлива дуже. Дякую тобі. Одна з моїх підписниць, яка постійно коментує мої сторіс і свою думку мені пише з приводу взагалі всіх тем. Зараз запитує. Таке запитання, до речі, яке я тобі задала, можливо, ти не пам'ятаєш цього, 8 років тому. Ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаєш про Черчилля, я запитала в тебе на останньому занятті? Ось те саме запитання задає моя підписниця. Якщо у людини є проблеми з дикцією, та вона не вимовляє з дитинства деякі букви і звуки, чи можна виправити вже в дорослому віці? Ну і взагалі, чи потрібно виправляти, як це стосується риторики? Так, якщо можна виправити, звичайно. Ми сьогодні живемо в такий час, коли дуже багато спеціалістів, які і є і дефектологи, і є логопеди, і є люди, які ставлять інтонації, тобто вимову, і акценти, є спеціальні викладачі, які акцент навіть людині формують. Тому, звичайно, можна це виправити, і слід це виправляти, робити. Це просто як чітка вимова, так само, як достатньо гучний голос, достатньо низький, достатньо приємний. Він просто спрощує подачу інформації. Ви просто не дозволяєте людям напружуватись і перепитувати, і прислуховуватись, що сказала людина. Тому потрібно говорити достатньо чітко, достатньо внятно, достатньо гучно, щоб вас почули, достатньо, щоб було легко вас слухати, щоб це не напружувати. Так, можна це виправити, але про Черчилля я тобі скажу, що вважається, що Черчилль, там у нього були якісь дефекти мовлення. Насправді ж непогано він говорив, просто ті
промови, які є в Ютубі, він записував вже тоді, коли вже був пенсіонером. Він вже довге життя прожив. І коли він вже був на пенсії, його попросили переозвучити ті самі промови, які не записувались в парламенті. Залишились деякі радіопромови, радіозвернення. Але те, що він озвучував в парламенті, не записувалось. А це ключові промови, їх багато. Тому його просили переозвучити, і він вже, будучи старим дідом, таким слабким голосом, невнятним, з британським акцентом, таким, як каша в роті, це все озвучував. Тому не дивіться ті відео і не вірте, що у людей там були дуже великі проблеми з дикцією. Все більш-менш було нормально, всі його чули, всі розуміли. Тому якщо у вас є такі проблеми, десь щось заважає, особливо у дітей. Дітей це взагалі це злочин не дозволити дитині виправити всі дефекти, всі недоліки. В ранньому віці це набагато простіше зробити. І в дорослому можна. Якщо запитання, чи можна, можна. В дорослому також виправляють. Це більше, це складніше. У мене теж були проблеми із Р, із Ш. Я виправляв дуже довго. Це важка робота, фізична, емоційна. Я постійно вдосконалюю свою дикцію, постійно кожен день щось роблю разом з людьми на заняттях. Це дуже складна робота. Просто в дорослому віці це зробити набагато складніше. В дитячому набагато простіше. Тому чим раніше, тим краще. Підтверджую, дуже вдячна тобі за відповідь. Друзі, ті, хто тільки щойно приєдналися, нагадую, що за цікаві запитання, за цікаві коментарі ви отримуєте ось таку книжечку від мене. Книжечка називається «Шлях до так. Як вести переговори, не здаючи позиції». Ви знаєте, що я вам ніколи не дарую те, що не має сенсу. Мені особисто декілька років тому ця книга дуже допомогла в бізнес-переговорах, взагалі в мисленні, як потрібно мислити на бізнес-переговорах, коли ти готуєшся до різних конференцій, до таких батлів словесних. Тому я подарую обов'язково цю книгу Роджера Фішера тому, хто напише цікавий коментар, або, можливо, це буде щось смішне, а можливо, щось таке досить креативне. Пишіть, будь ласка, відправляйте свої сердечки, вогники, нам завжди це приємно. Ми робимо ефіри саме для вас, ми збережемо обов'язково ефір на моїй сторіночці. І переходимо до запитань. Запитання, Микола. Яку найпровальнішу промову ви чули останнім часом? Які були основні помилки? Ви ж не кажи про Зеленського, я тебе прошу. Давай про Трампа. Ні, про наших політиків не буду казати. А чому? От розкажи мені, чому ми з тобою проводимо четвертий ефір, ти не хочеш говорити про наших політиків? Так і скажи всім, тому що я з ними працюю. По-перше, дуже низький рівень комунікації, поваги до інших людей. Має бути безумовна повага до свого конкурента. Це повага не до нього. Це повага до людей, які слухають. От тобі приємно було дивитись дебати Зеленського і Порошенка. Це просто це як парад Трампа. Може, ти бачила той, що відбувся вчора? Це точно те саме. Це неприємно дивитися. Оці публічні виступи треба розуміти, а вони цього не розуміють. Вони не для себе виходять дебатувати, вони виходять для нас дебатувати. Щоб дати нам унікальну інформацію, щоб ми помислили, зважили за і проти. Вони ж мають бути в темі. Ми ж не маємо бути державними службовцями, президентами. Ми не маємо володіти цією статистикою. Ми займаємося своєю справою, а вони своєю. Вони нам мають на дебатах дати максимум аргументів, щоб ми зважили за і проти, зробили свої висновки, хто краще з них поведе країну до успіху або виведе її з кризи. От в цьому функція і місія цих дебатів. А коли переход на особистості, і коли дуже багато емоцій, і коли дуже багато маніпуляцій, і вони направлені не на аудиторію, а на свого співрозмовника, це неповага до аудиторії. Тому я не люблю це. Це перша причина. Друга причина – у нас війна, у нас немає політичного процесу. Ну що мені критикувати Зеленського, якщо немає альтернативи? Він один, єдиний, і от він виступає так, як може, і там зміст важливіший, ніж форма. Немає чого його критикувати. А от те, що стосується там західних політиків, то там можна критикувати. Звичайно, коли я аналізував інаугураційну промову
Трампа, а я хотів зробити аналіз. Я іноді на сайті Інституту риторики щось цікаве аналізую. У мене іноді буває настрій, і я щось цікаве можу проаналізувати. Дебати можу проаналізувати, або промови. От Камалу Харріс я аналізував, коли вона виступала на з'їзді Демократичної партії, я проаналізував. Вона була цікавою, там було що аналізувати. І я думав, я так само проаналізую інавгураційну промову, тому що вона теж значима і вона має теж, може мати якусь користь для людей. Але якщо її послухати, вслухатись, як він говорить, що він говорить, це навіть не смішно. Людина на повному серйозі говорить про те, що він перейменує мексиканську затоку в американську затоку, про повернення Америки там ще до чогось, коли він вже був президентом і нікуди її не повернув. І там люди сидять з покерфейсом, просто сміються на фоні того, що він говорить. А інша половина людей просто дуже сильно рада і щаслива, що він знову президент. Коротше, мені це не сподобалося, я це не аналізував. Тобто найбільш провальна промова за останній час ти вважаєш Трампа? Я вважаю інавгураційну промову Трампа, це погано. Угу. Добре, дякую. Чекаємо на ваші запитання. Давайте провокативні запитання. Микола їх дуже любить, насправді. Тому, хто хоче виграти книжечку в кінці нашого ефіру, будь ласка, пишіть свої запитання, коментарі, можливо, якісь смішні коментарі. Микола, ми сьогодні планували обговорити деяких видатних жінок, і їх промови. І ти, мабуть, бачив в коментарях до мого посту, більшість моїх підписників написали, що їм надзвичайно цікава особистість Опри Уінфрі. Поясни, чому саме її ти додав у список тих, кого сьогодні хочемо обговорити, що такого незвичайного, видатного, і чому саме вона для тебе одна з найхаризматичніших ораторів? По-перше, Опра Вінфрі, вона навчалась ораторському мистецтву ще в школі, і вона хотіла бути журналісткою, і є спогади бабусі, коли вона брала інтерв'ю там у домашніх тварин, у ворон, там у когось, хто проходив повз. Тобто це людина з явно відчула свій талант одразу, незважаючи на дуже складне дитинство, там дуже складне дитинство було і психологічно, і емоційно, але незважаючи на те, вона відчула свою сильну сторону і почала розвиватися саме в цьому напрямку, і вона рано стала журналісткою. І на сьогодні вона є однією з найвідоміших жінок Америки, найуспішнішою, так само як Джоан Роулінг. Чому таких жінок? Тому що має бути не лише форма, а зміст, має бути показник цієї риторики, цих комунікаційних навичок. Тому ти можеш бути дуже класним, дуже харизматичним, але працювати десь там, де ніхто не дослухається до твоїх слів, і ти ні на кого не впливаєш. А ці жінки, звичайно, вплинули і на ринок цієї індустрії телевізійної, і на суспільство, тому що Опра Вінфрі підіймає дуже багато важливих соціальних питань для американського суспільства. Вона підтримує дітей, підтримує дівчат, вона мотиваційно надихає дуже багатьох американців першочергово для того, щоб вони себе чули, знаходили свої сильні сторони, вірили в себе, розвивалися і не думали, що щось їм може завадити в самореалізації. Тому вона має відношення до риторики, тому що вона її вивчала в дитинстві, потім журналістику, це в принципі теж риторика, навички комунікації. В неї є вроджений талант, вона вміє слухати інших людей, вона дуже емпатична, вона розслабляє. От чого в неї немає, от говорить про те, що вона, можливо, піде в політику колись, я теж про це думав. Тому що, маючи такий капітал, капітал це не гроші, я маю на увазі соціальний капітал і таку довіру, можна було піти в політику. Але їй бракує однієї дуже важливої риси, яка має бути у кожного політика. Ця риса називається лідерство. Лідерство – це впевненість, це коли людина не просто отак розслаблено тебе слухає, а коли людина трошки тисне на тебе, тому що вона знає, що тобі потрібно, або що їй потрібно, і вона хоче, щоб ти допомогла їй
допомогти реалізувати свої цілі. І по жестам можна це побачити. Можна от порівняти якусь жінку-політика, ну, наприклад, Тетчер, і Опру Вінфрі, або там Хіларі Клінтон, ну, якусь політику, або там Мадлен Олбрайт. І показним є мова тіла. Опра сидить розслаблено, вона ногу на ногу, вона так лежить майже, вона так легковажно спілкується, вона так піддакує постійно, вона так легко, спокійно говорить. Вона дуже добре, до речі, керує голосом. В неї є якась релігійна школа, якось є такий термін навіть спеціальний, коли людина трошки інтонує своїм голосом, інкаденс, здається, так називається англійською мовою, вона трошки голосом інтонує, іноді прискорюється, іноді повільно, і вона ходила до церкви, і там теж вона такі маленькі проповіді робила, переповідала біблійні сюжети, тобто людина мала вроджений талант, який змогла розвинути. Але для неї бути приємною важливіше, ніж бути сильною лідером, реалізації на найвищій політичній посаді. От для неї важливіше бути своєю для всіх, ніж лідером над всіма. От в цьому я бачу її дисонанс, в особистості, в характері, який їй заважає навіть говорити про президентську кампанію. Поки що це ось так. Тобі задавала питання моя підписниця, чи приймав ти участь у підготовці дебатів, людей до дебатів? В Україні мається на увазі, чи взагалі? Взагалі, ну, ми з тобою говорили про дебати. Давай про Україну скажу. В Україні, на моїй пам'яті, було 2 чи 3, можливо, рази, коли президенти дебютували. Я пам'ятаю, Ющенко з Януковичем дебютував. Я пам'ятаю, Юлія Тимошенко прийшла, Янукович не прийшов. Це 10-й рік чи 9-й рік. І от Порошенко, Зеленський. Тобто в нашій історії всього 2 рази кандидати в президенти дебютували, з того, що я пам'ятаю. Можливо, ще були до того, можливо, я просто не пам'ятаю. Але і перші, і другі дебати, вони були між кандидатами, які не мали до мене ніякого відношення, і я їх не готував, я не підтримував, тому ні, такого не було. Було прохання підготувати кандидата, попрацювати в команді, а я просто відмовився. Мені просто не захотілося. От таке було. Тому що для мене важливо, щоб результат роботи був. Важливо, щоб мене чули. І ще для мене дуже важливо, от про Камалу Харріс. Чому в неї не вийшло, хоча дуже хотілося б, щоб вийшло. А чому не вийшло? Тому що пізно почали підготовку. Залишалось дуже мало. І це не тільки про оці там 4 місяці, які були до президентства. Ні. До президентства готуються не 4 місяці, не півроку і не рік. До президентства готуються роками. Культивуються навички, ставиться техніка, прописуються ідеї, які відкликаються у людини, яка вона може культивувати далі в своїй риториці протягом років. От з Трампом все зрозуміло. Він захотів бути президентом, він придумав свої ідеї і повторює їх більше 10 років. А там було мало часу. Тому я за професійність. Я проти оцього фастфуду. А у нас політичний процес до війни – це фастфуд. Це один політик там пролетів, прийшов інший з іншої сфери, потім інший, потім знову пролетів. Кожен рік нові вибори і так далі. Це нормальний процес для країни, яка розвивається, все окей. Але я за професійність, я за системність, за підготовку. Я проти того, щоб людина приходила в політику для того, щоб реалізувати або свої комплекси, або свої комерційні інтереси. Я не підтримую таке. Я за те, щоб людина розуміла, для чого їй ця політика. І щоб в неї була система цінностей наскільки висока, щоб було складно знайти їй конкурента. Щоб просто дивились на цю людину і захоплювались. От в Америці не просто так президент заходив в Конгрес і йому хлопають. Тому що зазвичай ця людина, яка пройшла дуже довгий шлях, була конгресменом до того, або сенатором, або була губернатором, як Рейган, наприклад. І вона дуже багато зробила для країни, її чули, її бачили її роботу в кризових умовах. І вона отримала спеціальну освіту до того. Вона знає, в неї є досвід, і вона має ту систему цінностей, яка відповідає високій посаді лідера держави. Тобто я за таке. Поки що у нас не було таких кандидатів, в нас все попереду. Тому я
Я зацікавлений в роботі на перспективу з тими людьми, які сьогодні думають про свої політичні амбіції через 10, 20, 30 років. Як Байден, він почав займатися політикою в 20 років. Обама теж все життя займався політикою і став президентом, там, коли він під 50, там, 40 з чимось, та, йому було. Тобто людина 20 років проводила публічні виступи, вчилась, комунікувала з іншими людьми, вивчала свою юриспруденцію, писала свої наукові роботи, книжки, спілкувалася з людьми, працювала в парламенті для того, щоб показати, що вона достойна займати таку високу посаду. Так, що там? Це в мене такий м'ячик, на ньому написано «Yes». Це значить, я тебе я тебе підтримую. Тут є «Maybe», в мене, тут є «No», тут є «Tomorrow». Це, знаєш, так, друзі, ті, хто щойно приєдналися, я бачу, що з Португалії приєдналися підписники. Будь ласка, зараз поставте плюс або мінус в коментарях. Якщо хоч раз у своєму житті ви задумалися над тим, щоб стати президентом країни, будь-якої, не обов'язково України. Можливо, ви проживаєте наразі у Франції і мрієте стати президентом Франції або президентом Португалії, наприклад. Або от зараз приєдналася моя подружка, яка проживає в Лондоні. Можливо, вона взагалі мріє стати королевою. Не все так просто, звісно, як ми знаємо з Миколою, але хто знає. Якщо у вас хоч раз в житті були такі амбіції, поставте плюсик в коментарях. Цікаво буде подивитися. Микола, повернуся до запитань підписників, тому що не можу ігнорувати. Доброго дня, запитують у тебе. Цікавить таке питання. В ситуації, коли тебе звільняють з роботи незаслужено, на твою думку, чи має сенс сказати останнє слово, висловити свою думку перед керівниками та колективом? І якщо так, то яка саме це має бути промова? Я за те, щоб працювати з причинами, а не з наслідками. Коли вже звільнили, то це вже наслідок. Смислу я не бачу в такій промові. Можна залишити неприємне враження після себе. Ми не всім подобаємось, я теж не всім подобаюсь, це нормально. Але я за те, щоб іти з посмішкою. Ви не знаєте, з ким ви будете працювати завтра. Може, ви станете реально президентом, а та людина вас підтримує, можливо. Іноді з ворогів виходять найкращі друзі. Тому я за те, щоб працювати з причинами. Тобто, якщо людина не хотіла, щоб її звільнили, щоб не допустити. Але якщо вже факт здійснився, значить ви не можете на емоційному рівні разом співпрацювати. Ну що вам разом з психотерапевтом працювати? Це ж бізнес, це ж не особисті стосунки. Тому не потрібно. Я за те, щоб залишати приємне враження після себе, ставити собі більш амбітні цілі. У мене була недавно жінка, я розкажу кейс реальний. Прийшла до мене жінка, на курси вона ходила. Її отак звільнили з компанії. Просто попросили піти. Дуже неприємна для неї, стресова була ситуація. Вона не хотіла, а її отак попросили. Вона знайшла нову роботу. І ця робота була ще кращою, ніж та, яка була у неї до того. А ця робота з однієї тієї самої сфери. І вона сьогодні вже, як представник-менеджер компанії більш авторитетної, серйозної, пішла на перемовини вже до цієї компанії, яка її звільнила. І в неї контракти, до неї інше ставлення, більше поваги, і вона себе дуже добре почуває. Тому я за те, щоб давати можливість людям зробити помилки. Якщо дозволиш, я тобі теж поділюся з тобою історією. Справа в тому, що я теж співпрацювала з однією компанією більше 1,5 роки, і ми розійшлися таким чином, що мені і власникам компанії не вдалося поспілкуватися, тому що ми були на той час в різних країнах. У компанії 4 власники. І я ж думала, ну як так, всі живуть в різних країнах, всі власники. Я живу на Кіпрі, як нам так зустрітися, щоб мені сказати останнє слово? Щоб мені взагалі щось їм побажати, хороше. Ну, тому що я насправді вдячна багато за що компанії. І ти знаєш, позавчора я йду біля свого будинку в купальнику з пляжу. І в ресторані біля мого будинку сидять 4 власники цієї компанії.
І я йду така з морозивом в купальнику і дивлюся їм прямо в очі. А вони просто очі опускають. То, І все. оце дуже добре. Ти бачиш, ти в позиції сили, ти сильніший, тому що ти дивишся в очі. Тобі не Я соромно. дивлюся в очі і І посміхаюся. посміхаєшся. Це ж А набагато люди, сильніше. а люди опускають очі. Так. Чотири людини, власники компанії, просто опускають очі. Цікава була ситуація. Може Захотілося бути поділитися. пояснення таке, я тобі скажу, що деякі люди вважають, що вони можуть сказати щось цим людям, щоб вони, можливо, щось зрозуміли. Але це марнотрата часу. Система цінностей незмінна. Люди вже такі, які вони є. От вони сформувались такими. Вони будуть так само ставитись до інших людей. Ви їх не зміните. Те, що ви скажете, це тільки вам потрібно. Їм це не потрібно. Вони забудуть про це на наступний день, а ви будете про це ще думати, і ще ви не знаєте наслідок цієї агресивної риторики з вашої сторони. Да, все, що буде вами сказано, буде использовано проти вас. Я за те, щоб емоції свої проявляти, віддавати, але ще раз скажу, не постфактум, не з наслідками боремось, а боремось в процесі з причинами. Якщо можемо причини виправити, то тоді будуть і наслідки зовсім інші. В процесі, коли вже факт відбувся, вже все, йдемо далі, наступний крок, наступний вектор, наступні можливості, наступні цілі, без негативних емоцій і наслідків для себе, для свого ментального здоров'я. Дякую тобі за твою думку, за твоє експертне ставлення до таких ситуацій. Друзі, хто до нас щойно доєднався, хочу нагадати, що сьогодні в прямому ефірі разом зі мною Микола Овчаров, це людина з досвідом роботи більше 15 років у сфері риторики, ораторської майстерності, людина, що заснувала інститут імені Кеннеді, інститут риторики. Це мій викладач з риторики 8 років назад. Я прийшла до Миколи навчатися, і на сьогоднішній день Микола вже видав 4 книги, якщо мені це правильно, 4 книги, і є ще блокноти. 4 книги – це дві книги – це майстер публічних виступів. Ну, це друге видання, там просто різні ілюстрації. Формально 3, але цього року вийде ще 2, і ще 2. Вже одна друкується для дітей, не для дітей, а для батьків і для вчителів. Як виховати оратора. Вийдуть книжки, і якщо комусь хочеться читати англійською мовою, вона буде англійською мовою, і українською, і англійською мовою. Тому цього року вийдуть іще нові книжки, тому так. А ще є книжка з аргументації, і ще є книжка «Мала етика». Так. Остання «Мала етика», так? Так. Остання. Ну, доказова аргументація і етика. Доказова аргументація – це, якщо комусь цікаво, то це доконаний факт. Це коли вже хтось щось зробив, і ви можете навести приклад, що це працює. Зазвичай ми комунікуємо логічною аргументацією, тобто моделюємо якісь наслідки, як може бути, а чому це не може бути, і тому переходимо на емоції. І логічна аргументація, вона менш переконлива, ніж доказова. Але доказова більш складна. Тому була спеціально видана книжка для того, щоб люди могли зануритись в цю тему і пізнати її. І «Мала етика» вони вийшли одночасно в грудні минулого року, тому вони разом вийшли. От запитують, Микола, де можна ознайомитися з твоєю літературою? В мене можна взяти книжку почитати Миколи Овчарова, але я не подарую просто. Вам слід зайти на сайт Інституту риторики імені Кеннеді, і там зайти в книгарню, і там всі книжки мої є, і їх можна погортати. Там є посилання на Google Books чи на Amazon, або якщо в Україні, то друковані книжки. І там зазвичай 20-40 сторінок безкоштовно можна погортати і зрозуміти, чи цікаво, чи не цікаво, чи потрібно, чи ні. На сайті Інституту риторики можна це зробити. А також в мене в Інстаграмі є посилання, там їх всього 2 в шапці профілю. Так це називається, да, в Інстаграмі. Там є 2 посилання, я вже трошки відвик від Інстаграму. В Інстаграмі є посилання на телеграм-канал і на Інститут риторики, саме на книжки. Там можна теж почитати, або просто загуглить книжки Микола Овчаров, і там будуть всі книжки.
Дякую тобі за інформацію. Запитують, поділіться, будь ласка, прийомами, які допомагають переконувати, зворушувати або закликати до дії. Цікаво. Ну тут так, щоб один прийом чи два прийоми. Моя порада використовувати доказові аргументи, але доказові аргументи, які націлені саме на цільову аудиторію або на співрозмовника. Тобто релевантні наводити йому приклади, щоб він себе міг пізнати і побачити в прикладі тієї людини, яку ви їй наводите для того, щоб її переконати. Для того, щоб емоційно зворушувати сьогодні в тренді сторітелінг. Сторітелінг – це коли люди розповідають свою історію трансформації або зміни. Я трошки перебільшую цей поворот, але він в основі сторітелінгу. Тобто це старе життя, якась подія, нове життя. Через такий метод переконання, подачі історії, людина уявляє вас або себе в цій історії. І коли вона починає уявляти, у неї тоді і з'являється емоційність. Це вже розчулити, проявити, оце є ця емоційність. Ми сьогодні говорили про Опру Вінфрі, так от Опра Вінфрі це постійний сторітелінг. В неї постійні історії щоденні, так як вона працює з людьми, у неї мільйон цих кейсів, які вона може навести як приклад, для того, щоб розчулити і для того, щоб переконати цю людину. Тому перше, що я раджу для переконання, якщо людина раціонально мислить, не емоційно, а раціонально, прагматично, то використовувати доказові аргументи, їх всього 3 типи, це професійний або науковий, особистий досвід, другий практичний, візуальний або емоційний, третій. Можна це погуглити, це відкрита інформація, можна про це більше дізнатися з відкритих джерел. Друге – це використовувати сторітелінг для того, щоб… І третє – про заклик до дії. Заклик до дії не має бути прямим, він має бути непрямим. А що таке непрямий заклик до дії? Це коли ви додаєте цінність своєму продукту або послугу. Тобто ви продаєте не просто стілець, а продаєте дещо більше. Не просто телефон, а дещо більше. Не просто якусь послугу, а зовсім іншу якість життя. І коли ви додаєте оцю цінність своєму продукту, тоді людина не сприймає це як маніпуляцію, ви їй не кажете «купуй у мене цю книжку» чи «купуй у мене цей стілець чи телефон». А ти її закликаєш до того, щоб покращувати своє життя або змінити його краще, прожити його здоровим, щасливим і саме досягти тих цілей, яких ти справді хочеш. Ну от такі мої 3 поради за 1 хвилину. Дякую тобі. Марічка, моя підписниця, запитує, чи згодні, що реально хороший оратор – це завжди про амбіційну особистість. Цьому можна навчитися, але феноменальним не станеш. Марічка, уточніть, будь ласка, ви про амбіції чи про харизму зараз? Я казав, чекай. Оратор, давай трошки теорії. Є доповідач і є оратор. У доповідача, це, наприклад, лектор в університеті або в школі, або ви на робочій нараді презентуєте нову CRM-систему для свого колективу. Наприклад, це доповідь. І мета там інформаційна. І лідерство це не передбачає. Є оратор. У оратора мета мотивувати і надихнути. Тому там має бути лідерський фактор. Тому те, що людина каже про амбіції, це правильно. У людини має бути амбіція. Для того, щоб ми слухали людину, людина має або володіти екстраординарними здібностями, дуже бути дуже талановитою, яскравою, щось таке вроджено, або вона володіє унікальними знаннями, або унікальним досвідом, і тоді ми просто будемо як миші сидіти, щоб послухати щось для нас корисне, що ми можемо використати для того, щоб бути хоча б трошки схожим на ту людину, яка перед нами виступає. Але і перше, і друге передбачає впевненість. В першому випадку за формою, коли в неї є впевненість, це коли талант вроджений. В неї за формою впевненість, вона просто відчуває, що вона чимось відрізняється, вона привертає увагу. Це вже добре. А друге, це коли унікальні знання або досвід, в неї є основа для того, щоб бути впевненою, тому що в неї є успішні кейси. Продані книжки, як Джоанна Роулінг, або мільярдний бізнес, як Опра Вінфрі. І от тоді в неї з'являється ця впевненість. Тому може бути вроджено, а може бути набуто. Наприклад, Байден заїкався з дитинства. Це йому не завадило стати президентом уже в досить поважному віці. Головне – працювати над собою, розуміти свої плюси, мінуси, їх виправляти і
збагачувати свій досвід, знання, і все буде добре, і будь-яка ціль буде реалізована. Да, одну хвилиночку. Я бачу, що просто приєднуються до ефіру мої англомовні підписники. Я просто скажу, що dear subscribers, today's live is in Ukrainian language, so I'm happy you are connected to our live, but we will speak Ukrainian, so you can just put heart, or you can put some smile, but you can't, unfortunately, you can't write the question because you will not understand the meaning of the words. So thank you very much for your support, for your hearts and your smiles, and we will continue in Ukrainian. Так, часто політики використовують риторичні питання у своїх промовах. Це запитання, якщо можна, коротко. Так, використовують риторичне питання, воно привертає увагу. Що таке риторичне питання? Це питання, яке не передбачає відповідь. Людина задає запитання, тим самим привертає нашу увагу. І ми, по ідеї, мали б про себе дати відповідь на це запитання. Але політик або оратор, неважливо, це не тільки політики роблять, але оратор не дає нам можливість відповідати самому собі на це запитання. Він продовжує відповідь на це запитання замість нас. І таким чином він нас переконує, підсаджує на свою логіку думок. Отак працює риторичне питання. Це ораторський прийом, це маніпуляція, нічого поганого в цьому немає, воно привертає увагу. І якщо людина має благородні цілі, то вона ці цілі, свої ідеї культивує в свідомості суспільства. А якщо має погані цілі, як деякі президенти або підприємці, то він тоді культивує погані ідеї. Тому оратори завжди були хороші і погані. І так і буде далі. Головне, щоб добро перемогло зло. Микола, запитання від твоєї колеги Юлія Вертова, це українка з Харкова, яка живе вже довгий час на Кіпрі і проводить курси з ораторської майстерності, сама є радіоведучою та знімає кіно. Вона запитує, по-перше, написала: Аліно, ви прекрасна учениця, щиро дякую, вся вдячність моєму тренеру з риторики. Нехай всі серденька зараз полетять до Миколи Овчарова. Дякую за новину про книги. Питання до Миколи, запитує Юлія. Хто, на вашу думку, є більш надихаючими ораторами, жінки чи чоловіки? Я вважаю дві промови мотиваційні найкращі. Одна – це Стів Джобс, і друга – Джоан Роулінг. Тобто і жінка, і чоловік є для того, щоб можна було... А яка саме Джобса і Роулінг? Слухай, Джобса перед студентами Стенфордського університету, вона найвідоміша, там, де він читає з листочка, бубонить, тобто дуже погано виступає за формою. В принципі, Джобс не дуже гарний був оратор, і Джоан Роулінг теж не гарний оратор. Але що таке мотиваційна промова? Мотиваційна промова – це промова, яка часто базується на власному досвіді або досвіді інших людей, яка має на меті мотивувати людину до самореалізації або до здійснення цілей, ідей в майбутньому. Тобто просто надихнути людину щось робити тут, зараз, для того, щоб отримати щось в далекому майбутньому. Оце мета мотиваційної промови. Тому тут неважливо, як людина говорить, важливо, що вона говорить. І у Стіва Джобса був трагічний досвід, і історія успіху є. І у Джоан Роулінг те саме. Непросте життя і доля, але світовий успіх. Тому, в залежності від теми, від аудиторії, я не розділяю ораторів на жінок і на чоловіків, коли мова йде про мотиваційну промову. Запитання наступне від мого підписника. Микола, для роботи у невеликому колективі до 10 чоловік ви би надавали перевагу загальним зібранням з мотиваційними промовами чи індивідуальному підході і комунікації з кожним підлеглим працівником? Пише, мається на увазі, якщо ви керівник. Я за те, щоб люди разом працювали, для того, щоб вони комунікували якомога частіше, якомога більше. Компанії сьогодні замовляють, наприклад, мої заняття, не стільки для того, щоб навчити їх публічно виступати, не всі з них будуть політиками і хочуть вести Інстаграм чи Тікток, не всі. А для чого?
а саме для того, щоб у них була можливість для нетворкінгу або для тімбілдингу, для того, щоб вони познайомились хоча б один з одним. Тому що бувають дуже великі компанії, багато поверхів. І у мене от недавно був такий тренінг, я приїжджаю, величезна будівля, і там збираються люди, які вперше бачать один одного. Вони комунікували тільки через Телеграм або через електронну пошту. І тому ця емоційна взаємодія між людьми, вона дуже важлива. І в маленькому колективі точно те саме відбувається. Тому я за те, щоб їх збирати разом, прокачувати скіли публічних виступів. Вам буде це дуже корисно для того, щоб потім презентувати свої продукти, товари, послуги, проводити перемовини. Це скіли, які напрацьовуються. Не можна взяти одне заняття індивідуальне і навчитись публічно виступати. Не можна пройти одне навчання, навчитись виступати. Можна отримати знання і трошечки заряду, мотивації, але навички вони напрацьовуються протягом тижнів, місяців і років. Ми вже казали про політиків. Тому на цих нарадах і ви публічно виступаєте, і ви взаємодієте емоційно з вашою аудиторією, і ви розумієте, що їм болить, бачите їхню реакцію, бачите, що їх хвилює, вони підтримують якесь питання важливе. Тому що з кожним по одному можна дуже продуктивно комунікувати. Але зібрати всіх разом, тоді спрацьовує колективний інтелект, і тоді вони можуть і щось народити, якусь ідею, щось навпаки не прийняти або щось запропонувати. Але ще можливість це для того, щоб дозволяти проводити такі наради, презентації іншим співробітникам також, щоб не тільки на вас все трималося, всі наради, щоб хтось міг теж провести таку нараду. І це класне тренування, я вже сказав, для комунікаційних навичок, які потрібні вашим співрозмовникам для того, щоб проводити ефективно перемовини, для того, щоб представляти, презентувати компанію, для того, щоб у неї нічого, чи у нього, у людини маю на увазі, нічого не тремтіло, ні голос, ні руки, щоб вона поводила себе достатньо впевнено. Особливо я раджу проводити такі репетиції, презентації. Якщо немає перед ким, можна перед собою. Але репетиції презентації своїх продуктів або послуг перед своїм колективом, для того, щоб змоделювати цю ситуацію реальної презентації, вони вам задавали запитання, які виникають у людей, які чують цю презентацію на слух. І щоб ви були готові відповідати на всі запитання. Це така стратегічна підготовка. Тому я завжди за те, щоб проводити публічні виступи в маленьких групах і якомога частіше, якомога більше ділитися цією енергетикою, брати від них цю енергетику собі, отримувати від цього задоволення і в гарному настрої далі йти працювати. Дорогі друзі, в нас не так багато часу лишилося, тому я нагадую, що ми сьогодні ще планували поговорити про промови королеви Великобританії. Хотіли ще, ми сьогодні поговорили трошки про Камалу Гарріс, також Опру Вінфрі обговорювали. Ті, хто не подивився, підключився пізніше, зможете переглянути трошки пізніше. Ми також говорили про Джоан Роулінг. У нас лишилася лише королева Єлизавета, так? Нагадую, що у вас є ексклюзивна можливість, унікальна, сьогодні виграти від мене подарунок. Це книгу, яка мене змінила, яка допомогла мені в бізнес-переговорах. Книга називається «Шлях до так. Як вести переговори, не здаючи позицій». Класна книга, раджу усім і кожному, і відправлю вам за найкращий коментар або найоригінальніший, найкреативніший або найсмішніший коментар. Микола, запитують, як розпізнати маніпуляції умовлені інших? Чи є якісь явні, чи є явні прояви, щоб це розпізнати? Вербальні, да? Мається на увазі вербальні, так? Так. За вербальні маніпуляції відповідає тема. Можна вербальні, невербальні. Я перепрошую, що я тебе перебиваю, тому що невербальні, ну це взагалі дуже крута штука. Люди цьому не придають значення, але ну це дуже сильно впливає. Погоджуєшся? Так, це ж використовується, і деякі люди спеціально це вивчають. І, серед найпоширеніших повторення дій свого співрозмовника, коли хтось починає щось там малювати, то і так само або повторення поз, або підтакування – це невербальна маніпуляція. А якщо про вербальну маніпуляцію, то за це відповідає окрема тема – ораторські прийоми. Ми сьогодні вже говорили про риторичне питання, я сказав, що це ораторський прийом. Тому всі ораторські прийоми є вербальними маніпуляціями.
Ну, з найпоширеніших ті, які вам відомі з дитинства, якими маніпулювали вами батьки, і зараз ви продовжуєте собою маніпулювати. Я наведу два приклади. Перший приклад такої вербальної маніпуляції називається наведення негативного сценарію з перебільшенням. Що буде, якщо цього не буде? От якщо не будеш вчитись в школі, будеш там-то. Якщо це от не зробиш, і в компаніях деяких так само мотивують співробітників, кажуть, що хтось залишиться без роботи, хтось піде на вулицю, хтось іще щось. Це є маніпуляцією через залякування, через візуалізацію і емоційну реакцію негативного, страшного наслідку, який впливає на інстинкт самозбереження. На дітей це працює іноді не працює, в залежності від того, наскільки людина здатна визначати і відбивати цю маніпуляцію. Це перший вид маніпуляції. Є ще другий, такий самий, тільки про позитивний сценарій з перебільшенням. Так само називається позитивний сценарій з перебільшенням. Я не знаю, чи ви знаєте, що за статистикою люди, які купують абонемент в спортзал, відвідують 4 заняття. Тобто вони собі змоделювали ідеальне тіло, вони знають, на кого вони хочуть бути схожими, якими вони мають бути на пляжі, купують цей абонемент, спортзал заробляє, а людина відвідує 4 заняття. Це самоманіпуляція називається. З книжками та сама історія відбувається, коли людина купує багато книжок, думають, що вони будуть читати, вони все, але далі вони не читають, або онлайн-курси купують. Це ми і самі собою так маніпулюємо, і нами маніпулюють. Коли нами так маніпулюють, мережевий маркетинг, може ви пам'ятаєте, хто спершу пам'ятає, дуже популярний був вид бізнесу мережевий в нульових, в 10-х роках. Там людьми маніпулювали сходинками, скільки їй потрібно продати, там тих кремів чи зубних паст, чи ще чогось, для того, щоб бути срібним, там бронзовим, срібним лідером і золотим, і потім ти отримуєш пенсію, забезпечену машину, острів, віллу в Парижі і так далі. От ця надамбітна ціль, яку людина ніколи не досягне, це очевидно, мотивувала людину працювати і продавати ці продукти для компанії все життя, заробляючи ледве собі просто на прожиття, тобто середньої або менше середньої зарплати. Ну, такі найпопулярніші маніпуляції. Метафори, алегорії теж являються маніпуляціями, апеляції до авторитетів. Просто коли цитують думку людини, яка навіть не дуже компетентна в цій темі, але маніпулює цією думкою. Цитати, так звані в тіктоках, соціальних мережах. Це все є маніпуляціями. Дякую тобі за таку змістовну відповідь. Друзі, якщо хочете дізнатися більше, будь ласка, переходьте на сторіночку до Миколи, пишіть мені в особисті повідомлення, я обов'язково вам розкажу, проінформую, коли будуть наступні курси. До речі, Микола, я кажу, проінформую про наступні курси, сама не знаю, коли наступний онлайн-курс буде. Онлайн-курс буде 12 липня, це субота і неділя, 19 година за київським часом, протягом 4 тижнів. Інформація про курси є на сторінці Інституту риторики, посилання в мене є на Інстаграмі, тому там є розклад, ціни, на сайті все є, тому можна зайти подивитись. Можна і мене 3-й раз чи 4-й взяти на курс, а чому б ні? Хочеш, то приходь. Так, з приводу королеви, щоб ми, знаєш, не були от цими обіцянки-цяцянки, щоб мені потім не написали мої підписники, що ви обіцяли про королеву розказати, нічого не сказали. Пишуть нам, королева Великобританії не цікаво, бо її улюблена порода собак – коротконогі, довгі песики-сосиски. Так, я скажу, чому не цікаво. Ну, люди правду кажуть. Вона правда дуже нудна, як оратор, має дуже високий голос. Був як у Тетчер, наприклад. Це правда, вона боялась публічно виступати. Ми ж не забуваємо, що вона взагалі не мала виступати. Але я хочу сказати дуже важливий момент. У королеви Великобританії немає права, або британський монарх, вони не мають права показувати свої емоційні реакції на будь-які події. Ораторське мистецтво – це коли щось відбулось, людина виходить на сцену і про це активно розповідає. Або мотиваційні оратори. Як ви собі уявляєте, ми серіал «Корона» знаємо тільки за вигадкою цього сценариста, цього біографа, який це написав. Тобто ми не знаємо, чи воно справді так було і про що вони говорили. Ці розмови з прем'єр-міністром – це взагалі таємна інформація, це не має вийти взагалі з цих стін. А ці розмови були між людьми, які вже в більшості своїй помирали. Тобто вона ж давно була при Єлизаветі. Тому, так як вона не може показувати свою емоційність, вона не може активно жестикулювати,
Вона не може дуже сильно грати з голосом, не може показувати свою харизму і розвивати її найважливіше. Як же ж вона її буде розвивати, коли вона з дитинства, куди б не прийшла, її всі раді бачити, її всі хлопають, її всі підтримують, і ніхто ніколи нічого поганого їй під час публічних виступів не скаже. Ну, майже ніколи такого не було. Тому в неї всі промови написані кимось, вона їх просто читала їх гарно, слухняно. І так як вона робила це все життя, вона навчилася це робити чітко, виразно, слухняно, так як їй радили її консультанти або помічники з комунікації. Угу. Прокоментуй, будь ласка, швиденько. Кейт пише: я завжди киваю головою, коли слухаю клієнтів. Я не знаю, звідки в мене ця звичка. Це вроджена емпатія, тобто це, я ж кажу, маніпуляції, нічого поганого немає, ми самі собою маніпулюємо. Тобто ми як тварини, ми маніпулюємо з нашими домашніми тваринами. Навіть, я знаю, недавно читав дослідження про собак, що собаки використовують 19 жестів, які вони використовують для спілкування зі своїми господарами. І в тому числі вони маніпулятивні, звичайно, і собаки маніпулюють нами, ми собаками. А що говорити вже між дітьми маніпулюють батьками, батьки дітьми. Тобто це нормально, ми емоційні люди. Микола, розкажи, як котами маніпулювати, кіпрськими, Вони змієловими. розумніші за нас, тому як ми можемо ними маніпулювати? Вони будуть завжди нами маніпулювати. Ну це жартую трошки. Те, що людина отак піддакує, вона показує, що їй цікаво слухати, і вона це чує. Кожне слово вона чує. Але якщо це робиться не несвідомо, а свідомо, і людина насправді не погоджується з тим, що говорить її співрозмовник, але штучно показує, що вона погоджується, а потім агресує або робить зовсім протилежне, це деякі політики так роблять, то це погано. А так бути уважним і щирим співрозмовником, уважно його слухати, це показник емпатичної або чарівної людини. І це добре. Якою була принцеса Діана? Ну так, до речі, ходять легенди, що вона насправді не так сильно людей любила, і не такою вона була приємною, якою її намалювали історики, біографи, телевізійники. Але ми не знаємо, може була такою, а може була інакшою. Я не знаю. Я знаю про те, що вона вміла слухати і голову так нахиляла, показувала, що я уважно тебе слухаю, тим самим показувала свою емпатичність і свою чарівність. А ще в неї був такий погляд із-під лоб'я, як українською сказати, погляд ось такий. Це такий погляд маніпулятивний, коли маленька дівчинка у тата щось просить, ось щось їй купити, в неї такий був погляд, як у маленької дівчинки. Просить співчуття і прийняття. Так, може бути таке. Від Юлії запитання. Микола, які фільми, що є корисними для тих, хто тему ораторської майстерності, ви б могли порекомендувати, окрім відомих «Король говорить» та «Залізна леді»? Ну, «Темні часи». Найголовніший фільм – це «Темні часи», тому що це фільм про війну. Я його раджу роками. От скільки він вийшов, коли він вийшов, десь років 10 назад він вийшов, чи трошки, можливо, менше. От скільки років він існує, от стільки років я його рекомендую. Але коли почалась війна, в 22-му році повномасштабне, тоді цей фільм зовсім інакше люди почали чути і бачити. Як я в «Піаністі», фільм «Піаністі» побачив заклеєні вікна, як у мене тут заклеєні, отак. Я це вперше побачив, коли почалась у нас війна. Я до того не помічав, що там вікна були заклеєні нахрест. Так, а зараз в «Темних часах» і в «Піаністі», наприклад, я чую тривоги, я бачу заклеєні вікна, тобто я це все бачу і помічаю. Тому сьогодні заходить дуже сильно фільм «Темні часи», тому що він в основному про Черчилля, але про Черчилля у часи війни, тому дуже багато подій перекликаються з нашими часами. Тому фільм про Черчилля. Якщо цікава презентація, то це 2 фільми про Стіва Джобса. Їх всього 2. Як фільми вони не дуже добрі, але там є моменти, які дуже цікаві. Коли, наприклад, як це називається? Вихід з зали, червона, як це називається, знак оцей. Так. Його просив Стів Джобс виключити, а це не можна, це протипожежна безпека. Для того, щоб вся увага була на першому комп'ютері, щоб весь це світло було тільки на сцені.
Ну, такі цікаві моменти, як він готував презентації, як він їх проводив. Тому два фільми про Стіва Джобса – це презентація. Темні часи це ораторське мистецтво. Там цікаво показано, як він готувався до промов, як він нервував перед, як він там все це відшліфовував, шукав цитати Цицерона по всьому будинку бігав. Тобто це дуже корисно і цікаво, і мотиваційно надихає. Два фільми про Стіва Джобса сказав, да? «Залізна леді» ви бачили, це дуже добре. «Темні часи», ну це основні фільми. Дякую, щиро тобі дякую за рекомендації. Йдемо далі. Які б 3 поради дали для підлітків, щоб опанувати хвилювання перед виступом або відповіддю під час уроків? До речі, запитую у тебе наразі вчитель, людина, яка працює вчителем в школі. Я знаю, це моя підписниця, тому це, ти знаєш, ти зараз даси таку дуже дієву професійну пораду вчителю. Говорили пів ефіру про маніпуляції, і оце коли просять назвати 3 поради, це теж маніпуляція, але точно не свідома. Тобто я не звинувачую нікого. Але коли вам задають таке запитання, просять назвати там 2 причини, там, чи 3 причини, там, чи 5 причин. Називайте стільки, скільки у вас є насправді, а не стільки, скільки вас попросили. Я можу назвати і 3, тому що я зазвичай можу назвати набагато більше порад, що можна робити для того, щоб дитина була більш впевненою для цього. Для дитини, та поради? Якщо можна порадити... Вибач, будь ласка, у нас тут почалися креативні коментарі за те, щоб виграти книгу, і там уже батл почався, люди почали шуткувати. Тому дякую, я щиро дякую за ваші коментарі, я кожен коментар читаю, бачу, відповідаю вам по можливості. Микола, дякую ще раз за такі змістовні відповіді. 3 поради, так. Щоб прибрати хвилювання. Щоб прибрати хвилювання? Ну, зараз, чекай, я перечитаю ще раз коментар, тому що він полетів вже наверх, і ти його точно не побачиш. Так, вербальні... Так, чекай. Боже! Які б 3 поради дали для підлітків, щоб опанувати хвилювання перед виступом або відповіддю під час уроків? Ну, тобто, зараз тебе запитує викладач або вчитель, вчитель, наприклад, математики, в тебе запитує. Вона щодня бачить, коли визиває учнів до дошки, що вони дуже хвилюються, вона хоче їм допомогти зняти це хвилювання. Найбільше, знаєш, є така весела історія, якщо хочеш... щоб людина ще більше почала хвилюватись, скажи їй не хвилюйся. І тоді вона почне ще більше панікувати. Точно. Я вивчав історію багатьох ораторів, і не тільки публічних осіб, співаків, різних акторів. Вони майже всі вони боялись публічно виступати. Навіть топові зірки, ми про це говорили в минулих ефірах, боялися публічно виступати, просили на себе... Будь ласка, Майкл Джексон. Так, Майкл Джексон просив найбільше світла на себе направити, щоб не бачити людей. Хоча ця людина виступала з 5 років. Тому хвилювання, воно або Барбара Стрейзен теж, вона вийшла і вона погано виступила, і потім ще там 10 чи 12 років взагалі не виступала, тому що боялась публічно виступати. Це хвилювання, воно видно, коли людина виходить, трошки хвилюється, це видно, і по акторам, і по артистам це все можна побачити. Алла Пугачова, до речі, ховалася фортепіано, так? Так. Тому якби такі були прості лайфхаки, то все було б набагато простіше. Можна було б їх написати десь там в школі на дошці, і діти все виконували так, як є. Я за професійне опанування ораторського мистецтва. Колись дуже давно в школах обов'язково була риторика, і її вивчали діти з 1-го і по останній клас. І це було обов'язково. Без риторики людина не могла отримати середньої освіти. Сьогодні це не так. Сьогодні вважається, що людина має відпрацьовувати ці навички на інших уроках. Хоча деякі школи впроваджують уроки риторики, але як можуть, так і викладають. Тому я за те, щоб дати дитині техніку публічних виступів, щоб їй було цікаво публічно виступати. Що таке техніка ораторських виступів? Вона має знати, де їй стояти, куди її руки діти, куди ноги діти, куди дивитись, як говорити, з чого почати, що сказати обов'язково всередині, як закінчити свій виступ, як готуватися до цього виступу, чи вчити його на пам'ять, чи пересказувати своїми словами. І це все створює азарт. Дитині потім стає цікаво.
це все відпрацювати, коли вона щось знає і вона хоче це використати. Їй просто цікаво це використати. Тому перше, що можна їй дати, це дати їй нові знання по техніці ораторського мистецтва. Навчити її правильно стояти, жестикулювати, вправи на голос дати, на дихання. Можна поробити такі розминки під час уроків. Голос і жести – це фізичні навички, це не інтелектуальні навички. Не можна щось прочитати, змінити свій голос, покращити дикцію або опанувати мову тіла. Це так не працює. Це фізичні навички. Над ними слід працювати щодня протягом багатьох тижнів і місяців. Тому потрібно опанувати мову тіла, голос, зробити розминки для жесту, для голосів. Але найголовніше – це все техніка, це має бути завжди. Але перед самим виступом має бути підготовка. Тому коли людина імпровізує, або коли вона готувалась на колінках, тільки що перед уроком, або от вночі, півночі не спала і прийшла заспана і щось намагається згадати, в неї буде імпровізація. А імпровізація – це втрата форми. Тобто підуть, полетять і жести, і погляд, і буде затягнуто, і буде все нечітко, нелогічно, непослідовно, і незрозуміло, і невнятно. Тому потрібно готуватися, розповідати багато разів різними словами, зробити розминки на голос і на жести. Це реально фізичні, можна розігріти пальці, руки, трошки зняти затиск, тому що перед хвилюванням, я просто поясню трошки, що відбувається. Так, що відбувається коли людина хвилюється, то в неї викид адреналіну, гормонів таких стресу, які дозволяють їй побороти стрес. Але стресу насправді немає, він надуманий, ніхто на нас не нападає під час публічних виступів. Але гормони вже в крові і треба з ними щось робити. А вони паралізують трошки тіло, і воно трошки так зажимається або починає тремтіти через те, що дуже багато цієї енергії. Тому фізичні вправи, розминки – це абсолютно дієва історія. Подивіться, як артисти перед виходом на сцену, що вони роблять, для того, щоб там не наробити дурні, що вони роблять, як вони розігріваються. Так я вам скажу ще один секрет, політики теж це роблять. Вони теж роблять ці вправи, вони присідають, стрибають, дихають нижнім диханням, роблять вправи на голос, на жести, руки розігрівають. Є ще вправа акторська, коли можна побити один одного так по контуру тіла, так, і воно теж трошечки знімає цей запис. І це все трошечки знімає зажими ці всі, і людина стає трошки більш розслабленою, може сфокусуватись на чомусь, обов'язково завчити початок і кінець, щоб був цей старт, щоб не було цього ступору на початку. Ну і в школі можна там десь щось написати собі на дошці, там, або дати там однокласнику, якщо що підкаже, якщо щось забув, це не страшно. Дитина в школі, вона там навчається для того, щоб робити помилки, а не для того, щоб там бездоганно і ідеально виступати. Я б взагалі, як це сказати, винагороджував дітей саме за помилки, не за ідеальний виступ. Ідеальний виступ, це, пам'ятаєш, в школі ГДЗ, ми написали, воно ідеально, і що? Ми чомусь навчились? Нічому, сьогодні ChatGPT. Це не цікаво. Людина вчиться тоді, коли робить помилки. Тому нехай поробить багато помилок, але важливо провести інструктаж. Все-таки не імпровізувати. Треба знати і розуміти, що публічні виступи, ораторське мистецтво – це наука, яку вивчають протягом віків. Я сьогодні дуже глибоко вивчаю Цицерона і перекладаю одну з його промов. Ці люди майстерно володіли словом і могли своєю промовою засудити на смерть людини. Оце, або стати консулом, наприклад, в Римі, виграти вибори. Тільки за рахунок ораторського мистецтва, не маючи особливих зв'язків і грошей, будучи ніким. Тому ця техніка, вона культивована віками, її вивчають і вдосконалюють віками. І сьогодні додають нові теми, я сьогодні про них сказав. Це доказова аргументація, я сьогодні сказав про сторітелінг. З'являються нові теми, які впроваджуються, культивуються. Сьогодні є найпоширеніший запит – це хаотичне мислення мовлення. Тобто людині важко впорядкувати свої думки, конструктивно висловити свою думку, завершити її і тільки після того перейти до наступної думки. І це треба змінити спосіб мислення. І це ще один такий челендж для нас, для того, щоб змінити свою комунікацію. Тому це серйозна професійна тема, яку треба довго вивчати. Тому я вчителю пораджу прочитати все, що є по теорії. Неважливо, який предмет. Можна давати риторику на будь-якому предметі. Всюди, де діти висловлюють свою думку, можна підказати дитині, як це зробити. І трошки додати цих активностей для того, щоб діти відчули, зняти ці затиски у дітей перед уроком, перед важливим виступом, щоб вони не накручували.
Ну і якщо оцінки повідміняли і винагороджували за помилки, взагалі б ми б жили в щасливому суспільстві сьогодні. Це наполовину жарт. Так, Микола, і дуже дякую. Надзвичайно цікавий ефір. Ти знаєш, що з Угу. тобою я ладна говорити 2-3 години. Останнього разу, коли ми з тобою зідзвонювалися по телефону, здається, ми 2 години проговорили. І ми з Миколою дуже часто і на професійні теми, і Микола розповідає, як там каштани на Хрещатику цвітуть. Тому я тобі дуже вдячна і за нашу дружбу, можу вже про це сказати, що це крізь роки, вже стільки років ми спілкуємося, за твою підтримку, за твій професіоналізм. І давай ще декілька запитань, і ми будемо завершувати ефір і дарувати цю чарівну книжечку «Шлях до так. Як Давай. вести переговори, не здаючи позицій». Книга, яка справила враження на мене, і я сподіваюся, що справить враження на ту людину, яка отримує її від мене в подарунок. Коментар. Іноді слухаю промови Арестовича і, здається, розумна людина. Погоджуюсь з його судженнями, а через півгодини слухаю протилежну думку інших ораторів. Іначе теж згоден з ними. Підкажіть, я зовсім тупий. Ні. Запам'ятайте головний закон маніпуляції і пропаганди. Можете навіть записати. На заняттях я прошу його записати. Людина схильна погоджуватись з тим, що хоче чути, і з тим, що вже колись чула. Тому ці люди просто відчувають суспільство, настрої, вони знають, що вони хочуть чути, і вони їм це говорять. А далі вони повторюють багато разів. І коли ви це почули ще у когось іншого, то ви з цим погоджуєтесь, тому що ви це чуєте. Це ти маєш на увазі зараз оця просто вибухова фраза 2-3 тижні і війна закінчиться? Оця фраза Арестовича історична? Ні, не тільки це. Ну, і всі інші фрази. Тобто людина знала заздалегідь, що нічого не закінчиться за 2-3 тижні? Я не знаю, чи знала вона, чи не знала. Я ж не знайомий з цією людиною. Я не знаю, я його не слухаю. Слава Богу, Микола. Я його не слухаю, він мені не дуже цікавий. Але він використовує, напевно, оцей прийом, коли він відчуває людей, він розуміє, що вони хочуть чути, і він говорить, просто вкладає в вуха те, що люди хочуть чути, і повторює це багато разів. Таким чином створюється, культивується авторитет в суспільстві, який базується не на раціональній комунікації, а на емоційній, тобто безумовна довіра. І далі вже простіше йому насаджувати свої більш агресивні, більш егоїстичні або навіть шкідливі наративи в суспільстві. Угу. Цікаво. Запитання наступне. Нещодавно дивився інтерв'ю Макса Фадєєва. Це продюсер, співак, де він розказує, що у нього страх сцени і великих залів. Виступає, щоб не бачити людей. Підкажіть, це хайп чи справді переступає через себе заради своїх фанатів? Ні, точно. Творчі люди – це всі інтроверти. Творчих людей, екстравертів, я не знаю, хто це може бути. От якщо реально людина творча, вона не може бути екстравертом. Знаєте чому? Тому що творча людина – це людина, яка дуже спостережлива. Це людина, яка бачить все. Вона бачить деталі, вона пам'ятає кольори, вона пам'ятає гудзики, вона пам'ятає емоційні реакції, вона чіпляється за слова, вона чує те, на що, що у нас би пролетіло просто. Ми б так... А вона це запам'ятала, і вона пам'ятає все життя, і з цього може написати пісню, або написати книжку по чимсь з цього. Тому талановиті люди – це спостережливі люди. І вони не можуть бути екстравертами. Екстраверти, вони технічно. Тобто, коли людина навчилась співати, танцювати, грати в театрі, або публічним промовам, то вона показує свою техніку. Техніку – це не талант, це техніка. От вона вміє грати. Вона виходить на сцену, зосереджується на чомусь, що вона має заспівати, зіграти, станцювати, передати, сказати. І це не вона. Вона в даний момент показує свою професійність. І йде далі. І потім помирає там від того стресу, який вона пережила, або навпаки від задоволення, які вона отримала. Якщо її хлопали, були вдячні, вона була відкрита, і люди так само були відкриті, і ця взаємодія додала. Тому я повірю в те, що людина боїться публічно виступати. Я вже казав про тих публічних осіб. Таке є.
Кейт, моя підписниця, пише: добре, коли вчитель не авторитарний, авторитетний і підтримуючий. Тоді діти не будуть боятися помилок і не втратять інтерес. Ну, Микола, звичайно. в мене є пропозиція. Ну, що це? Слухай, а давай зробимо приватну школу і будемо викладати з тобою для діток. От я, наприклад, на Кіпрі викладаю для підлітків, для дівчат і для хлопчиків мистецтво комунікації. Тут на Кіпрі на вихідних, коли я не зайнята своїми проєктами, в суботу, в неділю я викладаю для підлітків. Слухай, давай викладати для дітей українських. Добре. Давай поговоримо. Давай ще запитання. Я повідповідаю. Давай. Давай. Так, слухай, знаєш, там вже такі запитання, там коментарі. Давай, знаєш про що зараз? Зараз я хочу сказати, тому що ми вже майже 1,5 години в ефірі. Я думаю, що комусь дітей вкладати, комусь чоловіка годувати, комусь медитацію на ніч робити, а ми тут зі своїми мистецтвами і зі своїми порадами. Звісно, вони корисні, але ми розуміємо, що у вас свій час є, тому ми взагалі планували годину. Друзі, а зараз Микола згадає всі запитання, які ви задавали за час нашого прямого ефіру, і ми визначимо переможця, хто таки отримає цю книгу, куди вона поїде, в яке місто, в яку країну. А зараз ті, хто нас дивляться, я дуже хочу до вас звернутися з таким проханням. Уявіть, що зараз ви можете піти з нашого прямого ефіру з маленькою сумочкою, з такою торбинкою. І щоб у цю торбинку ви поклали, щоб ви винесли з цього прямого ефіру. Можете написати одне слово, можете 2 слова, які вас зачепили, які, можливо, були для вас інформативними, корисними, цікавими, креативними, незвичайними, щось нове, що ви сьогодні почули, ту інформацію, яку отримали, або, можливо, ті емоції, якими ви наповнилися протягом цього ефіру. Напишіть зараз нам, що ви покладете в цю торбинку, з якою ви підете з нашого прямого ефіру. А Микола зараз скаже мені, що такого цікавого ми почули в запитаннях, і яке запитання чи коментар були найкреативнішим. Ну, мені подобаються запитання про кіно, тому та дівчинка, яка про кіно запитала. Про кіно запитала. Микола, я тобі так вдячна, тому що вона живе на Кіпрі в горах, в селі Перапеді, розумієш? Ну, от супер. От. І тому ця книжка поїде на Кіпр в гори. Друзі, я не підговорювала Миколу зараз, але з Лімасолу до Перапеді 20 хвилин на автомобілі. Тому я поїду і її відвезу в Перапеді, в цю деревушку, в маленьке село, маленьке, але мальовниче в горах. Цю прекрасну книгу Роджера Фішера, яка називається «Шлях до так. Як вести переговори, щоб не здавати своїх позицій». Я дякую. Хтось просив каменюку з Кіпру, обов'язково передамо вам каменюку, і Микола просив якось пісочку, моря привезти, привезу обов'язково і піску кіпрського, і моря. Пишуть фільм, подивлюсь, фільм, який ви рекомендували. І ще раз, фільм «Темні часи» про Вінстона Черчилля. Так, я сказав «Темні часи» і сказав про 2 фільми про Стіва Джобса, там є тема презентації, можна подивитися про презентації. Фільм. Ну так, всі моменти. Але якщо цікава вам тема британської риторики, а вона цікава нам, тому що вони нащадки римської риторики, вони її серйозно вивчали протягом своїх віків, то серіал «Корона», який ми сьогодні вже сказали, там є і Тетчер, і Черчилль, тому дівчатам особливо буде цікаво подивитися, тому що там драматичні сюжетні лінії цікаві, але є і публічні виступи, і прем'єр-міністрів, перемовини, тому там є моменти, коли їм готують ці виступи, коли їм потрібно було домовитись, пам'ятаєш, там, де королева з Тетчер в Південній Африці, здається, вони там не могли знайти компроміс, і попросили письменника, щоб він їй знайшов це слово,
яке дозволить їм погодитись з цим словом разом. От таким чином риторика об'єднує людей і навіть сприяє розвитку суспільства і демократії країни. Микола, пишуть наші підписники, зараз написала Кейт, я зрозуміла важливість унікального досвіду в публічних виступах і буду більше ділитись ним на своїй сторінці і сміливіше. У Кейт, вона буквально вчора на мене підписалася в Інстаграм, я подивилася її сторіночку, вона якраз веде блог про виховання діток. Дорогі друзі, мої підписники, які коментували, будь ласка, підписуйтесь на сторіночку Миколи, задавайте свої запитання. Я раджу кожному і кожній, хоча б коли-небудь, можливо, якщо у вас зараз немає такої фінансової можливості приділити цьому час, поставте собі таку галочку, пройти заняття з ораторської майстерності. Пам'ятайте, будь ласка, що публічний виступ – це не той виступ на 100, на 150 людей десь на величезній конференції. Публічний виступ – це навіть виступ перед однією людиною. Перед однією. Перед своїм чоловіком, коли ви хочете його вмовити полетіти на Мальдіви чи купити вам нові туфлі. Це виступ перед вашим керівником, коли ви просите підвищення заробітної плати. Це виступ перед своїми колегами на нараді кожного вівторка. Кожен виступ, коли вас слухає одна людина і більше, це вже публічний виступ. І вам обов'язково потрібно мати знання і навички ораторської майстерності. Микола, сердечно дякую за твій професіоналізм, за те, що ти в мене є, за те, що ти зустрівся на моєму життєвому шляху і за те, що передаєш абсолютно безкоштовно зараз в прямому ефірі свої знання, які ти здобував роками. Дякую за 15 років твого досвіду і за те, яким ти є справжнім, позитивним і професійним. Дякую тобі за це. Дякую, тобі теж дякую. Всім всього найкращого. Розвивайте свої комунікаційні навички для того, щоб ми були більш конструктивними, зрозумілими, більш результативними в своїх діалогах, повсякденних, особистих, ділових і суспільних, для того, щоб розвиватися разом. Дякую. Так, останні коментарі і вже біжимо. Микола молодець, щастя, здоров'я, спаси Господи. Вітаю всіх, гарного вечора, всім гарного вечора. А перед дзеркалом рахується, коли людина виступає, це публічний виступ? Так, мій собака любить, коли я перед ним виступаю. Перед дзеркалом, я скажу перед дзеркалом, щоб люди правильно робили, коли перед дзеркалом виступаєте, це може бути репетиція просто виступу, або проговорення відповіді на запитання. Ще така є психотерапія, це коли ви дали відповідь в своїй комунікації діловій не так гарно, як хотілося би. І ви йдете додому і проговорюєте, продумуєте, треба було інакше відповісти, може було м'якше, можна було більш аргументовано. І тут дуже важливий момент. Це треба не в голові проговорити, а саме вголос. Тому що те, що ми в голові проговорюємо, ми забуваємо. Нам треба саме навичку вербального проговорення. Для чого? Для того, щоб не повторювалась така ситуація, а ситуація така повториться. Тому дуже важливо вдома перед дзеркалом проговорити цю правильну відповідь, або коли ви готуєтесь до виступів, теж можна перед дзеркалом. Але є нюанс – не дивитись в очі. Не дивитись в очі. Ви стоїте, вас повністю видно, ви бачите свої ноги, руки, але перед вами стоїть інша людина. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб ви могли себе формувати, щоб ви бачили, де ваша спина, і ви в цей момент, як свій особистий тренер або коуч сам собі, ви просто себе формуєте і дивитесь, і виправляєте одразу людину, яка стоїть перед вами в дзеркало. Тому в очі не дивіться, але перед дзеркалом це враховується, це дуже ефективно. І на відео записувати дуже ефективно, особливо для того, щоб позбутися слів і звуків паразитів. У, ви переслуховуєте, ще раз записуєте, поки вони не зникнуть. Це дуже корисна вправа. А я не переслуховую, Микола. Ти знаєш мій лайфхак. Я знімаю з першого разу і все викладаю в Інстаграм. Чому? Тому що я вважаю, що я жива людина, і тому що мої підписники повинні чути мої
ну не те, що повинні. Я вважаю, що це окей, що я жива людина і щодня можу собі дозволити так спілкуватися. Але коли я виходжу на конференцію, я вже не маю права на А, ОУ. Тому і для цього в мене є чудовий викладач з риторики, який допоможе мені перед якимось публічним виступом трошки підтягнути свої знання і навички. Дякую за пораду. Тобі пишуть. Тобі Сергій пише: дякую за ваш час, Микола. Микола, вдячна і на все добре. До нових зустрічей. Чекатимемо нових прямих ефірів, дорогі друзі. Залишайтеся на наших сторіночках, підписуйтесь на Миколу і на все добре. Гарного вам вечора. Дякую, гарного вечора всім.